Привіт, я Андрій Куликов, і я сьогодні ризикую. Я ризикую через незнання, а може іноді через нерозуміння, образити тих шановних людей, які зараз зі мною в студії. Це Мавіле Халіл, вона менеджерка проєктів з кримсько-татарської ідентичності і журналістка, і шейх Сулейман Хайрулаєв, заступник муфтія мусульман Криму, військовий капелан. Насамперед, от у мене є вервиця. Її подарував мені дорогий друг, кримський татарин. І я навіть не знаю, чи не гріх мені, агностику, брати її з собою, перебирати і думати іноді зовсім, не стереотипно по-мусульманськи. Вірніше, не так, як ми уявляємо, думають мусульмани. Що скаже авторитет в релігійних питаннях? Немає. Тому що ці щітки, вони є і в християн, і в мусульман. І в ісламі воно не вважається якимось релігійним символом. Це засіб для того, щоб легше було поминати Всевишнього, коли мусульманин при молитві рухує ті слова, які він каже. Багато мусульман застосовують пальці для цього, фаланги, і хтось застосовує це. І тому, якщо ви тримаєте їх як будь-яку річ, яка може вас відволікати або вас втішати, то проблем немає в цьому. Насправді це не перша вервиця, яку мені подарували, але вона мені особливо, скажімо так, дорога, тому що на ній ті кольори, які, приблизно є і на прапорі кримських татар, і на українському прапорі. Для мене це особисто один із символів того, що нас об'єднує. Але наскільки отакі речі, отакі поняття і такі відчуття властиві кримсько-татарській ідентичності? Менеджерка проєктів має мати про це певну думку. Кримсько-татарська ідентичність, мені здається, це дуже динамічна річ. Вона насправді трансформується і трансформується під впливом цих подій, обставин, які відбуваються, і під впливом того, що кримські татари, наприклад, переживають певну реколонізацію в Криму і певну деколонізацію на материку. І це, звісно, все впливає на ідентичність, в тому числі на релігійну, насправді. Бо релігійна ідентичність була завжди одною з фундаментальних для кримських татар. Бо кримські татари як народ фактично сформувались в тому числі завдяки релігійній ідентичності, яка була в Кримському ханстві. Але трансформація в період Радянського Союзу, певна відмова або примус до відмови, скоріше, і потім намагання це все наздолужити в період повернення, і брак знань в тому числі, це все трансформувало релігійну ідентичність в певну традицію з одного боку, з іншого боку створило, мабуть, окремі внутрішні, іноді навіть маргінальні групи всередині кримських татар, які відокремлюються, наприклад, лише релігійною ідентичністю. І тут насправді відбуваються дуже цікаві процеси, за якими важливо спостерігати, аби вміти в тому числі на них впливати. Наскільки українське суспільство пильно спостерігає за процесами в середовищі кримських татар? Наскільки ви відчуваєте, що є зацікавленість, зумовлена спільними інтересами? Наскільки є зацікавленість, зумовлена просто інтересом? От тут поруч або серед нас є кримські татари. А наскільки є байдужість? І що тут потрібно змінити? Мені здається, що це питання не скільки байдужості, скільки, можливо, іноді того, що Україна як постколоніальна країна цікавиться перш за все тим, що відбувається в найближчому діаметрі. Кримські татари в цьому сенсі завжди залишались десь там, на півострові, який у українців більшою мірою асоціювався все ж таки з відпочинком, ми це розуміємо. І тому всі ті фактори, які
стосувались кримських татар, вони були або відсутні, або розмиті. І мені здається, процес пізнання почався лише тоді, коли кримські татари після 2014 року почали виїжджати з Криму на материк і почали оселятись в різних регіонах України. І почався процес знайомства, бо кримські татари з'явилися в оцьому найближчому діаметрі оточенні українців. І мені здається, що казати про спільні інтереси, мабуть, ще зарано, бо ви маєте бути в рівних позиціях, аби говорити про спільні інтереси. Мені здається, що зараз ми ще не на цьому етапі точно. Ми наче прагнемо його, але ми ще не на ньому. А от якась природна зацікавленість чимось іншим, от українці до цього досвіду дуже відкриті. От це я відчуваю по собі, тому що хустка все ж таки викликає певні питання у оточення, але зазвичай це завжди саме подив і бажання щось про це дізнатись, щось пізнати, щось спитати. І тому в мене дуже часто буває на вулиці просто розмови з незнайомими людьми про те, про що ж моя хустка. Шейх Сулейман, опитування соціологічне, яке провели, готуючи цю програму, засвідчило, що на запитання, до якої релігії переважно належать кримські татари, 72% відповіли правильно, переважно мусульмани. Але 8% опитаних сказали, що кримські татари переважно християни, 2% сказали, що юдеї, і аж 18% сказали важко відповісти. Оце важко відповісти мене бентежить найбільше. Бо християни, юдеї по-різному можна думати, але це означає, що замислювались над цим. А важко відповісти – це все ж таки про байдужість. А може це про недостатню видимість вашої релігії? Я вам розповім одну ситуацію, яка сталася зі мною. Ми в 2016 році розпочали один проєкт «Подаруй Коран». Для чого цей проєкт був? Для того, щоб люди більш знали про іслам. Через це ми, щоб могли один з одним більше знайомитись, і для того, щоб правильне розуміння і не було ісламофобії у людей. І в цей проєкт досі в нас працює. От той Коран, який ви зараз тримаєте, це ми його друкуємо. І відносно саме цієї книги у мене буде особливе запитання. Добре. А це те, що біля пасажу стоять або біля метро Хрещатик? Так. Це воно? Так, це той проєкт. І цей проєкт, він дуже, ми його з 15 або 16 року, зараз не пам'ятаю точно. З 15-го то точно. Підійшла до мене жінка і каже, я бачила християн, юдеїв, але щоб мусульмани могли отак відкрито розповідати про свою релігію, дарувати Коран, тому що я дуже давно хотіла почитати, але він коштував 500 гривень, і я не могла собі це дозволити. І добре, що ви це робите. І коли вона сказала, що ви закриті, ви не, про вас неможливо, як для про мусульман, дізнатися, тоді мені її слова шокували, якщо можна так сказати. Шокували. І я можу сказати про те, що як іслам, тобто іслам дуже відома релігія. Її знають всі. Вона відома, також кримські татари відомі, що вони кримські, що вони мусульмани. Я вважаю, що більшість концентрації праць мусульман і кримських татар було в Криму. Але після анексії Криму, коли кримські татари почали виїжджати сюди на материкову частину України, вони почали і знайомитися і з кримськими татарами, і більше знайомитися з ісламом. І я вважаю, треба час для того, щоб ці 18% перетворилось в якусь меншість того.
Для цього багато проєктів є, і от те, що займається Мавіле Халіл, і то, чим займаємось ми, я вважаю, ми все через це зможемо більше познайомити наше суспільство з нашою культурою, з нашою релігією, для того, щоб цього буферу незнання не було між нами. Бог єдиний, казали мені християнські священники, Бог єдиний, я чув від моїх друзів-мусульман. Наскільки військовий капелан, мусульманин, якщо поруч немає військового капелана-християнина, може подбати про духовні потреби воїна-християнина? Взагалі, будь-який капелан, він опікується будь-яким військовим, має опікуватися, і він опікується їм. Якщо, наприклад, мусульманин, капелан, і поруч з ним не військовий, наприклад, християнин, то якщо вони потребують в тому, щоб треба було організувати якусь молитву або щось пов'язане з християнством, тоді мусульманин запрошує своїх колег християн-капеланів з інших підрозділів, волонтерів-капеланів, для того, щоб вони допомогли йому в цьому. Але як психолог, як людина, він постійно може йому допомагати, підтримувати, тому що капелан, в нього його напрямок праці душпастерська, опіка військовими та їх родинами. Також навчання основам релігії. От це мусульманин не може зробити. Душпастерську іноді в деяких питаннях, як психолог, він може виступати. А коли йдеться річ про виконання якихось обрядів, мусульманин це не може робити, тому він закликає, запрошує і допомагає тим. Також напрямок капеланства – це волонтерська допомога їм родинам. І тому в цьому напрямку роль капелана вона дуже важлива взагалі як і для мусульман, і для немусульман. Багато знаю капеланів, які, наприклад, в їх підрозділах є 1-2 мусульмана військового. Але ми постійно взаємодіємо. Якщо їм щось потрібно, то він звертається до мене, і я йому допомагаю в вирішенні їх питань. Таким чином всі капелани працюють. Я поставив це запитання, тому що мені відомі випадки, коли мусульманські капелани і мусульмани, не капелани приходили на допомогу. Ну, хто в такі моменти насправді питає, якої ти релігії? Поруч з тобою людина, яка так само кладе життя, кладе здоров'я на вівтар, якщо ми вже говоримо з використанням релігійної термінології, на вівтар України. Але при цьому в Україні залишається досить великий відсоток тих людей, які вважають, що іслам є загрозою для України. Хоча на запитання, чи вважаєте ви наявність ісламу в Україні загрозою, 23% відповідають зовсім ні, а 38% скоріше ні, то скоріше так 20% і однозначно так 13%. 33% – це багато. Ну і ще ж оці 38%, які скоріше ні, але щось там таке може бути. Миле, звідки таке? Чому? І наскільки ви на собі це відчуваєте? Мені здається, люди через те, що не мають часто особистої взаємодії, вони спрощують своє уявлення завдяки стереотипам. Мені здається, що це в нас така потреба взагалі щось собі пояснити, і ми беремо якісь сталі речі, які нам це зазвичай пояснюють. Все ж таки через те, що ми переважно європейська країна, яка дивиться дуже багато через призму саме європейських політик, ми знаємо все ж таки, що особливо зараз, коли кількість мусульман в Європі стає більшою, і вони набувають своєї суб'єктності, і стають вже
іначе відчуттям певної загрози, то це працює теж на стереотипи. І мені здається, що українці, коли вони не мають особистого контакту, вони створюють своє уявлення з цих стереотипів медіа, соціальних мереж там, і так далі. І тому і звідси виникає цей відсоток насправді. Бо мені здається, що з того досвіду, який в мене був, що коли людина має особистий контакт, і що коли ти з нею про це спілкуєшся, для неї справді відкриваються якісь нові горизонти, руйнуються якісь стереотипи, і вона точно йде вже з відчуттям того, що вона зараз дізналась якісь інші сторони ісламу як релігії, мусульман як спільноти і так далі. Мені здається, саме через те, що в Україні мусульман насправді дуже мало, наскільки я пам'ятаю, там десь 1% або навіть менше. А я читав, що до 2 мільйонів. Ми ж розуміємо, що, наприклад, ситуація після 22-го року дуже сильно змінилась, бо переважно мусульмани, які були на материку, це були іноземці. І вони зазвичай в більшості своїй поїхали з України. І тому зараз, насправді, відсоток мусульман, я не скажу точно, є дослідження, здається, і у рейтингу були, і десь ще я бачила, я не скажу, але це дуже невеликий відсоток. Я перерву на хвилинку, я поясню, що 2 мільйони, а напевно стільки і було, з урахуванням іноземців, це великий відсоток на наші 40 або 38 мільйонів. І якщо за цей час 2 мільйони не змогли справити достатнє враження і поширити знання на основну масу українців, на більше, ніж зараз, то це може свідчити про дещо, про що ми говорили, а може свідчити про навіть не стереотипи, а забобони серед українців, які от є мусульманин, та, скажімо, жінка в хустці, або за якимось там іншою ознакою чоловіка, або родину можна визначити. Ми краще взагалі не будемо з ними мати справу. От таке є, звідки воно береться, з історії тільки. Мені здається, що тут це насправді не односторонній процес, бо мусульманська спільнота може теж вирізнятися своєю консервативністю, і тому взаємодія і інтеграція в повному розумінні цього слова, вона може відбуватись або дуже повільно, або не відбуватись взагалі. І це теж треба розуміти. І мені здається, що от тут дуже важливо розуміти і мусульманам контексти, в яких вони знаходяться. Це має бути взаємний процес. І якщо для українців вони можуть бути в цьому не зацікавлені саме через те, що мусульман не більшість, їх взагалі в принципі небагато, тобто вони не суб'єктні, вони не становлять якоїсь або загрози, або взагалі потреби з ними якось взаємодіяти на певних рівнях, окрім там побутового, можливо. І тоді з боку українців оця зацікавленість, вона має народжуватись, мабуть, там з емпатії або з якихось інших причин. А от з боку мусульман, які все ж таки живуть в немусульманській країні, вони знаходяться в меншості, і оцей процес інтеграції і знайомства, він має відбуватись, мені здається, активніше. А от коли ви сказали на побутовому рівні, як ви думаєте, звісно, це не тактовне, якби некоректне запитання, але про що я подумав? А я подумав, що в наших супермаркетах немає полички халяль. В Ашані є. В Ашані є. Я туди не ходжу, але я звертаю увагу, от останнім часом подекуди з'явився кошер, а халяля ще нема. І в той час, як, наприклад, в Британії, де мені довелося жити і працювати, там і кошери, халялі, індуїстські, все, що тільки захочеш. Це попит? Це тому, що, знову ж таки, більшість не звертає уваги на потреби меншості, чи це тому, що меншість не каже, нам потрібний отут халяльний продукт, халяльний харч? Це знову, мені здається, ми повертаємось до суб'єктності. Тому що мені здається, що мусульмани зараз створюють такі островки окремі, бо є, наприклад, Укрхаляль. Да? Це
мережа магазинів, яка створює халяльну продукцію. І всі мусульмани, які, наприклад, в Києві принципово ставляться до цього питання, вони знають про ці там островки халялю, які є в Україні. Але, наприклад, немає запиту до великих концернів, да, які виробляють там ковбасні продукції і так далі. Хоча я пам'ятаю, що був тут, мені здається, Сулейман Бей скаже краще, був досвід з нашою Рябою, да, коли вони створювали окрему продукцію, яка теж отримала сертифікат халяль. Я тут, мабуть, передам краще слово Сулейман Бей, бо він точно більше розкаже про ці процеси. Я скажу те, що за останні 10 років мусульмани України, вони зробили якийсь такий скачок до розвитку, і про мусульман, і про їх потреби стали знати більше. Тому що стали відкриватися ісламські культурні центри більше, мечеті більше, школи з'явились. З'явились ці продукції, про які кажуть, і Укрхаляль з'явився. І з'явився, наприклад, наша Ряба взяла лінійку, але для того, щоб вона могла відправляти її там в Саудівську Аравію, от вони почали. І з'явились такі центри, які сертифікують це як халяль. Я скажу те, що за останні 10 років взагалі мусульмани дуже швидко почали розвиватися. Те, що коли ми кажемо про відсоток мусульман і чому їх не знають або чому не знайомі, я скажу так, що, по-перше, моя особиста думка, що іслам, він почав розвиватись в Криму після повернення кримських татар до Криму, після депортації. Тобто кримські татари, вони в своїй основі вони мусульмани, вони традиційні мусульмани, але як культура розвитку самого ісламу, воно з 90-х років почало повертатись в Криму і зароджуватись, почали строїтись медресе, мечеті. Тобто мусульмани робили акцент там в Криму. Треба одразу пояснити, що таке медресе. Це школа, де вивчають релігійна освіта. І таким чином, наприклад, якщо казати про мусульман Криму, про кримських татар, вони більше робили акцент на розвиток там, в Криму. І якщо брати, наприклад, ті дослідження, я думаю, в Криму всі знали, хто такі кримські татари, хто такі мусульмани. А Україна, тобто материкова частина України, мусульман було меншість. Це, взагалі це було, наприклад, островські центри, ісламські центри, які там будувались турками, арабами і через студентів. Таким чином тобто іслам, можна сказати, розповсюджувався тут, на материковій частині України. Але після анексії Криму, тому що кримські татари багато переїхали сюди, цей розвиток, акцент почався тут. І я скажу, що розвивалась. І вся ця індустрія, тобто мусульманський сервіс, я вважаю, за останні 10 років він розвився. Навіть зараз Міноборони запровадили сухпайки халяльні. І намагаються на те, щоб було так, щоб не тільки сухпаї були халяльні, але і взагалі їжа була для мусульман окрема халяль. Наскільки зараз я знаю, війську мусульмани вирішують ці питання. На рівнях командування командири вирішують питання халяльної їжі для мусульман. Мій друг, котрий воює з першого фактично дня нашого повномасштабного спротиву, потрапив спершу в підрозділ, де він був один мусульманин і ще був один юдей. А все варилося у казанах, в яких до того була свинина. І їм доводилося об'єднатися для того, щоб
робити таку їжу, яку можна за релігійними поняттями. Ну, знаєте, що сталося? Після того, як вони довели свою винахідливість у цій справі, то їхні побратими християни, агностики, атеїсти просили їх зготувати щось їм. Та ну така з біди виникає культурна дипломатія. До речі, про культурну дипломатію всередині країни ми від шейха Сулеймана почули. А яку роль кримські татари, і це запитання до вас обох, можуть відіграти в культурній дипломатії України, спрямованій на закордон? Особливо з такими країнами, де є багато мусульман, де вони переважають або складають там половину, або 40%. Взагалі я вважаю, що мусульмани України і кримські татари, взагалом і мусульмани України, вони відіграють зараз роль. Кожна людина іноді на своєму рівні, а іноді це може бути на рівні, доходячи до дипломатії. Але я вважаю, що того дуже мало. Для того, щоб зв'язки з арабським світом, або турецьким, або мусульманським світом був кращий з Україною, ці зв'язки мають робитись через мусульман України. Тому що мусульмани розмовляють зі своїми побратимами, братами, мусульманами на той стороні, і сестрами на той мові. Тобто є речі, які впливають. Наприклад, я навчався в Саудівській Аравії, я знаю арабську мову дуже гарно і знаю культуру саудитів. І коли, наприклад, був на різних зустрічах, дуже таку велику роль відіграє, як хто, яким чином прийде, почне розмову, що зв'язує, що об'єднує, і від цього залежить і фідбек, як кажуть. І тому я вважаю, це явно не арабське слово. Ні, це не арабське. Ми колись із Муслімом Умеровим, продюсером цієї програми, дійшли висновку, що ми багато знаємо, українська запозичила кавун, гарбуз, там шаровари, кажуть ще. Але зараз найбільше спільних слів у нас це фідбек, що там ще, нетворкінг і так далі, і так далі. Ну да. В арабській мові багато є персидських слів, і в персидській мові є арабських слів. Мови розвиваються, як кажуть, і люди розвиваються. Але я кажу, наприклад, цю дипломатію зі сторони України для посилення зв'язків з мусульманським світом. Коли кажу мусульманський світ, я вважаю всі країни, де проживають більшість мусульман, де є релігійний контекст на дуже високому рівні. Якщо мусульмани будуть долучатись до цих контактів, я вважаю, вони будуть більш міцними. Тому що наша дипломатія з цими країнами трішки не допрацьовує, я вважаю. Тому що, наприклад, коли почалась війна, всі мусульманські країни, більшість було за Україну, офіційно було нейтральний статус, але після цього, коли сталося палестинські, те, що сталося в Палестині, воно трішки змінилося і позиція України. Тобто на це все впливає знання культури, менталітету тих країн, і для того, щоб краще розуміти, треба, щоб мусульмани України більше були долучені до цих контактних груп або дипломатії тощо. Я гадаю, що шейх досить вичерпно відповів, тому запитання до Муіля буде у розвиток попередньої частини нашої розмови. Лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв
казав і не один раз, здається, що 2014 року він чекав на жорсткішу реакцію від мусульманських країн на окупацію Криму. Чому все ж таки, можна сказати, частина і велика частина, якщо ми приймаємо термін «мусульманський світ», або в фарватері російської політики, або не надто хоче вв'язуватися у цю справу? Адже йдеться про батьківщину братів і сестер. Не скажу, що дуже добре розумію політику условно-мусульманських країн, внутрішню і зовнішню. Є два моменти, які я б хотіла зазначити. Перше, впродовж того, про що сказав шейх Сулейман з приводу кримських татар як інструменту зв'язку з мусульманським світом, я б тут виокремила ще малі народи Росії, точно, особливо кавказькі народи, і, мабуть, Центральноазійські республіки. Тому що мені здається, що ми теж з ними працюємо мало. А кримські татари, по-перше, мають спільний досвід. По-друге, досвід проживання в одній з таких країн через примусову депортацію і так далі, через виселення. І тому... Це Узбекистан? Узбекистан, так. Да. Але і Казахстан, наприклад. Так. Бо ми знаємо, що в Казахстані досі є там певні села, де багато кримських татар. Тобто оцей взаємний досвід, він сприяв тому, що кримські татари дуже добре розуміють цю ментальність. Ну і з іншого боку, це тюркські народи, які теж об'єднані певними маркерами. Інший момент, про який питаєте ви, мені здається, що переважно країни завжди міркуються власними інтересами в першу чергу. І не думаю, що компетентно відповідати, які власні інтереси мають мусульманські країни в зв'язку там з Росією. Але я впевнена, що позиція країни все ж таки визначається не тільки моральними вимірами, але й власними інтересами. І ми це бачимо на прикладі того, як люди ставляться до нашої війни, до того, що відбувається в палестинсько-ізраїльському конфлікті і так далі. Тобто, якщо на побутовому рівні ми можемо відчувати співчуття, отримувати повідомлення про підтримку і так далі. Але на політичному рівні і на рівні, а ми розуміємо ці процеси все ж таки на політичному рівні, менше, ніж на побутовому, наприклад, ми бачимо все ж таки інтереси країн в першу чергу. І мені здається, що це, в принципі, в нашому сучасному іноді цинічному світі, іноді в тому світі, де демократія зараз зазнає трансформації також, ми бачимо, що все ж таки це першочергова історія. Але може пан Сулейман Бей додасть більше саме про внутрішні процеси, які відбуваються в цих країнах, бо скажу відверто, що я з цим не знайома. І при цьому я вводжу ще такий елемент. Коли Мовіле Ханум, можна, каже, що, мовляв, керується власними інтересами, я згоден, але така країна, як Казахстан, на яку Росія постійно гострить зуби, а далі вже там і Узбекистан, і Киргизстан теж колись були в складі Російської імперії, мали б розуміти, що відторгнення Криму від України – це створює прецедент для того, щоб потім таке ж відбулося, скажімо, на півночі Казахстану і далі, і далі. Взагалі я вважаю, що, знаєте, оцей світ зараз, який є, ця геополітика, це нагадує стадо овець, де прийшов вовк, який забирає одного, і інші думають, мене це не торкнеться. І от наш світ, він зараз так от і виглядає. Коли, якщо думати, як буде краще, чому вони не зробили, чому вони там щось не зробили, процес покаже, не дай Всевишній, якщо
Росія нападе на їх країну, ви побачите, що інші країни також будуть мовчати. Вони нічого не зроблять. Ну, зараз такий світ. Тоді запитання не будемо запитувати, чому вони цього не зробили. Чому ми за ці 3, вже 2,5 роки широкомасштабної агресії і за 8 років, які були до того, не пішли до, знову ж таки, умовно кажучи, мусульманського світу і не сказали, ось є батьківщина ваших братів і сестер, ось її анексувала держава, яка не має права на це. Що ви робите? Я вам скажу, що це те, що побачив я і мої колеги, коли ми їздили до арабських країн і спілкувалися з різними людьми. Росія працює на всіх рівнях там. Через дипломатів, через бізнесменів, через навіть студентів, які приїхали навчатись релігійній освіті. Навіть через них зараз почали працювати. Тобто вони працюють, ці зв'язки дипломатичні, всі, вони працюють на всіх рівнях. Нас там нема. Я не хочу казати, що дипломати там плохо працюють. Ні, але скажу, що недостатньо. Дуже недостатньо. Не те, щоб казати там на рівні політичному. Про нас мало хто там знає. І про нас вони всі дізнаються через якісь там канали, зараз телеграм-канали стали. Нас там немає. Там нема українського дому. Там нема кримсько-татарського дому, хай це буде. В кожній країні, які працювали для того, щоб більше знайомити з Україною, з її проблемою і на всіх рівнях. На релігійних, на бізнес-рівнях, на дипломатичному рівні. Дуже мало. Зараз великий акцент зроблено на Європу і Захід, можливо, дипломатії. Але, от я скажу, мусульманський світ, він став такий. Дуже, в цьому напрямку дуже мало працюється. Арабські країни, тюркські країни, дуже мало. Ми знаємо, що в обміні полоненими посередниками виступають Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати. Чому саме ці країни? І наскільки, я, звісно, тут можу помилятися, але ви як духовна особа мене можете і маєте, напевне, поправити. Наскільки в цьому посередництві є виконання обов'язку мусульманина? Я скажу, що напряму. Тому що будь-який мусульманин, він бажає зробити щось праведне. Бачите, я вгадав. Да, або відчув. Да, і тому долучаються, тому що визволити в ісламі, визволити людину з полону – це велика нагорода. Іми, мабуть, керує релігійні контексти, людяність в них в цих країнах ще залишилась, або вона дає якийсь відгук. І тому допомагають і в цьому напрямку працюють. Це дуже добре. Це дуже добре. Маю Олегану, про кримсько-татарську ідентичність у дещо несподіваному, для мене принаймні, ракурсі, я свого часу довго не міг змиритися з тим, що на Балканах є цілий слов'янський народ, який переважно мусульманський. Настільки це видається нетрадиційно. Я маю на увазі боснійців, чи босняків по-різному називають. Потім, коли я вчитався в історію гагаузів і дізнався, що вони переважно християни, тут уже менше було подиву, бо я навчився на прикладі боснійців. І от це два для мене приклади є того, що якими б не були наші уявлення, життя набагато різноманітніше. Але і пригадуючи, скажімо, історію Болгарії, і пригадуючи, от я був у Грузії, в регіоні Джавахеті, де свого часу були грузини-мусульмани. Коли Росія захопила цей регіон, відбила у Туреччини,
то вони поставили умову: або ви переходьте в християнство, в православ'я в даному разі, або забирайтесь геть. І переважна більшість цих грузинів обрали розлуку з батьківщиною, і вони пішли, і в результаті утворилася просто порожня земля. Як ви зараз, знаєте, я трошки одразу переб'ю вас, ви влучили просто в десяточку, бо моя бабуся якраз з тих грузин-мусульман, Абашидзе, і вони переїхали, тоді її родина переїхала в Нагорний Карабах, і фактично її батько. І вона вже народилася там, але вона саме з грузин-мусульман. Так. І от довелося заселяти там. Туди, до речі, вислали духоборів, християнську секту, яку в Росії самі переслідували. Ну, я не про те, а про те, що зараз я подумав, а наскільки був у виселенні, у депортації кримсько-татарського народу ще й чинник релігійний. Адже незважаючи на 1,5 століття перебування під російським пануванням, кримські татари залишалися мусульманами. Так? От наскільки в цьому було? І якщо порахувати, ну, може це теж неправильний термін, якщо пригадати, які народи були депортовані під час сталінських оцих масових репресій, то поруч із, чи одночасно, чи невдовзі після кримських татар були і інші з Північного Кавказу депортовані теж мусульманські народи, ну, умовно кажучи. Наскільки це відігравало роль? За знанням і за відчуттям. Мені здається, що оця історія про те, що в перспективі Сталін розумів, що він буде воювати з Туреччиною, це був все ж таки один з ключових факторів, який зіграв велику роль в депортації кримських татар. Саме через релігійну належність, через велику діаспору на той момент, яка утворилася саме після першої анексії в Туреччині, тому що два фактори взагалі зіграли дуже велику роль в еміграції кримських татар. Це перше – військова повинність в Російській імперії, і друге – це те, що у кримських татар почали відбирати землю. І це було причиною того… Це зовсім чи частину землі? Про зовсім. Там Залишали були, у заможніх, там нічого. Було прям дуже, там йшла мова про зовсім, особливо на південному березі. І було дві хвилі в цей період. От в Чорне століття, в нас 19 століття зазвичай в історії йде як Чорне століття. Саме через ці дві причини було дуже дві великі хвилі еміграції з Криму в Туреччину. Бо це була земля мусульман. Саме релігійний фактор тут зіграв дуже велику роль. І тому, наприклад, більшість кримськотатарської інтелігенції в ці дві хвилі переїхали до Туреччини або до Румунії, до Болгарії, але все ж таки більшість була зосереджена в Туреччині. І мені здається, оцей фактор спорідненості релігійної, мовної, традиційної і так далі, але в першу чергу релігійної, він зіграв велику роль в депортації. Зараз все ж таки немає розуміння от конкретної причини, чому сталася депортація. Да? Є декілька теорій, там єврейський проєкт, там Кримська Каліфорнія там, і так далі. Але мені здається, що все ж таки найбільш раціональна історія, вона якраз пов'язана з тим, що в перспективі Сталін думав, що, можливо, буде ще одна війна з Туреччиною. І тому кримські татари могли зіграти в цій війні ключову роль саме з боку Туреччини. Бо це на той момент був ще вагомий фактор. Да? Кримські татари були все ж таки більшою частиною населення Криму. І тому мені здається, що так, насправді. Відносно релігійної приналежності і відносно звання чи сану нашого сьогоднішнього учасника шейха Сулеймана Хайрулаєва. Тут написано «Заступник муфтія мусульман Криму». Наскільки мені відомо, в Україні немає єдиного мусульманського центру. Чому так і наскільки це для вас, ну, скажімо так, навіть небезпечно? Адже коли розподілені, то легше впливати. І я маю на увазі не лише Росію. Українське законодавство створено таким чином, що
тобто дає право формувати як релігійні громади, так і релігійне управління. І тому мусульмани, якщо, наприклад, брати Крим, то коли мусульмани, кримські татари повернулись після депортації, і першим, що стало, це створення духовного центру і муфтіяту. Якщо йти, наприклад, шляхом легалізації та признання в державі, то це реєстрація. В українському законодавстві є напрямок – це управління. І тому мусульмани пішли цим шляхом. В ісламі, серед мусульман в ісламі нема поняття цього ієрархічного ставлення, як, наприклад, в християнстві. В ісламі більш простіше. Є імам, або є муфті, або є кади. Муфті, то взагалі імам, то це та людина, яка керує, можна сказати, проводить молитви в мечеті. Він опікується мусульманами з своєї громади. Тобто він той лідер для громади. Вище це муфті. Це світський лідер чи духовна? Духовна. Муфті – це, з точки зору ісламу, це той, хто має право давати фетви. Фетви – це законоположення або пояснення законоположення людям, мусульманам, які, наприклад, в них, якщо є запитання в релігійних контекстах питання. Кади – це той, зараз у нас такого немає, це суддя мусульманський, який виносить рішення стосовно ісламських канонів. А чому нема, щоб не входити в суперечність з українською судовою системою? Він зараз цю роль відіграють імами та муфті. Зрозуміло. Да, такої окремої посади, тобто такої функція немає. залишилась? Функція залишилася, вона працює. Тому що більшість мусульман дуже багато своїх питань, сімейних, бізнес-питань, особистих, вони вирішують з точки зору ісламських норм та канонів і звертаються до знаючих людей. От тут вам і скажуть самоізоляція. Від чого? Від української судової системи, наприклад. Українська судова система ж вона не забороняє людині домовитись між собою на тих умовах, які їх влаштовують. Це коли вже вони не можуть порозумітись, тоді вони вже йдуть в українську судову систему і вирішують питання там. І тут я не бачу ніякого заперечення. Тут воно навіть з точки зору ісламу не вважається судом, а вважається фетвою. Тому що коли, наприклад, приходить людина і каже, в нас проблема, вирішити наше питання, коли муфтій або імам каже, що потрібно зробити так, це не зобов'язує людей. Тобто в муфті немає сили, щоб його зобов'язати. Тобто, якщо моральні, релігійні цінності впливають на людину, і він хоче зробити так, як треба по ісламу, він бере це, робить. От я прошу вашої уваги до цього, тому що тут виявляється, що іслам – це свобода. Тобі рекомендують, радять, так, авторитетно радять, але ти не зобов'язаний. Наскільки це властиво ісламу взагалі, окрім таких спорів чи потреби порадитись? І тут я прошу і Мовілє висловитись, і шейха Сулеймана. Почнімо з Мовілє. Я завжди в цьому контексті згадую аят в Корані, в якому говориться про те, що нема примусу в релігії. Мені здається, що це дає суб'єктність людині в ісламі. По-друге, мені здається, що в ісламі велику роль грає контекст. І тому з огляду на певні контексти людина все ж таки має вибір. Але
Тут варто розділити саме духовну релігійну практику, яка має чіткі канони і правила, і варто розділити якісь побутові питання та спосіб життя. І якщо в першому є чітке визначення того, як це має робитись, то в другому є варіації того, як це може бути. І тому, але мені здається, що шейх Сулейман це точно пояснить краще, бо я, як людина, яка наслідує певні знання. Як можна сказати, що погляд мирянки, він не менш важливий за погляд священника? Насправді, іслам як релігія, вона не відокремлена від життя людини. Тобто іслам – це не релігія, де людина, от кажемо, це моя духовність, я в мечеті, от людина, вірю, а виходжу, там моє життя відрізняється. Ні, іслам регулює все життя мусульманина, будь-яке. І тому не можна сказати, що духовність, а побутові – ні. Побутові речі, вони там, більше в нього є свободи, якщо це не порушує права іншого. Коли порушуються права іншого, там вже регулюються норми. І тоді, коли мусульманин, наприклад, порушує права іншого, не зважаючи, це мусульманин або це не мусульманин, в ісламі чітко визначається, що потрібно в цьому контексті робити, або як поступити. І таким чином, коли люди звертаються, наприклад, один забрав майно іншого, і вони звернулися до імама, до шейха, до муфтія, і тоді він, з точки зору ісламу, розповідає, на чому боці правда. І коли та людина, яка забрала там на поправу майно, наприклад, або будь-яку річ, і вона вона більш користується в своєму побуті релігійними питаннями, на нього впливають ті тексти Корану. І тоді імам муфті кади, він цим давить на нього. Не давить, а його закликає через це. І якщо воно не діє, тоді вони йдуть і до українського законодавства і пишуть в суди, йдуть в суди і таке інше. Тому я хочу сказати, що іслам не закриває людину в якесь таке пространство закрите. Ні. Дуже багато в ісламі свободи для людей. Дуже багато, іноді настільки багато, що люди самі цього не уявляють. Це молитва, духовна. Наприклад, зараз йде війна. Мусульманину в війську і на фронті не заважає бути людиною, мусульманом, які чітко дотримуються норм ісламу. Навіть є мусульманки, які носять хіджаби, хустки, як Мавілі Ханум. І носити хіджаб там, навіть на війні, це їй не заважає. Тому той, який думає або каже, що іслам якось людину ставить якісь рамки, що йому важко жити, я вважаю, що це мала обізнаність людини, і треба більше, мабуть, дізнаватися про це. Коли Мавіле Ханум вказала на свою хустку, я пригадав, що в 80-х роках я був у Туркменістані і бачив там школярок і школярів. Так от, школярі були в тому, що ми називаємо європейським костюмом, а школярки були у довгих спідницях і обов'язково в хустці. І це робилося в Радянському Союзі. Я вже не кажу, що я бачив в Азербайджані за кілька років до того. Себто традиція пробивалася навіть через це. Але в цьому все ж можна трактувати і по-різному. Хлопці, скажімо так, як усі, а дівчата відокремлено. І звідси іде уявлення про те, що іслам обмежує свободу жінки. Наскільки відчуває або не відчуває це на собі Мавіле?
Я не відчуваю на собі обмежень. Ті врегулювання певних норм, які є в ісламі, з практикою я розумію, що вони захищають більше, ніж обмежують. І якщо виникає уявлення про те, що вони обмежують, зазвичай це люди, які не практикували цього. Бо коли ти насправді починаєш заглиблюватись в ці процеси, ти розумієш, як це тебе захищає. І ми це дуже добре відчували, коли я вдягла хустку, мені вже було 21 або 22. Тобто це був вік, у мене був досвід без хустки, умовно, і досвід, коли я вже вдягла хустку. І це два різних ставлення взагалі до жінки, до її суб'єктності, як не дивно, і до її сприйняття. І тому я тут, з огляду на те, що маю досвід життя і без хустки, і в хустці, можу з упевненістю сказати, що в хустці мені набагато комфортніше. Це мені нагадує історію, як 1992 року я приїхав працювати на BBC в Лондон і стикнувся там з от таким зведенням правил, як треба працювати. Спершу здавалося, що це дуже обмежує тебе, а потім я зрозумів, це правила, за якими дуже зручно працювати, які справді захищають тебе, бо набагато зменшують можливість повестися неправильно і так далі. Так що мені, я би сказав, зрозуміло таке. Хоча деталі залишаються. Ясна річ. Шейх Сулейман показав на оцю книгу і сказав Коран. Але я читаю, що тут Коран – переклад смислів українською мовою. Так це Коран чи не Коран? А Коран же ж арабською, правда? То переклад це вже не дорівнює? Дивіться, тому вказано, що це смисловий переказ Корану. Тому що якщо казати сам Коран, то до самого Корану, якщо брати, наприклад, на арабській мові, до нього є вимоги. Тобто навіть мусульманин і не мусульманин не можуть торкатись до нього без омовіння. Його читання – це молитва, це поклоніння. Що стосується перекладів Коранів, вони називаються перекладом Корану, але смислів Корану, які доносять те, що написано в самому Корані. Наприклад, ви зараз Коран можете його відкривати без омовіння, і також ми, мусульмани, і читати його. Тому він не є тим святим писанням, тобто як книга, до якої є вимоги. Що стосується перекладу, то тільки для того, щоб більш донести смисл самого Корану. Тому що Коран – це книга, яка, як ми, мусульмани, вважаємо, як Всевишній каже в першій сурі, це руководство для людей. Якщо відкриєте другу суру, то в другому аяті Всевишній каже, що це руководство для людей. І тому ми ставимось до Корану таким чином і даємо можливість, і він перекладається на різні мови для того, щоб більшість людей змогли познайомитися з Кораном, познайомитися з ісламом, з мусульманами. Тому що знання або обізнаність наша один до одного нас зближає, не віддаляє. І таким чином ми становимося міцніше. Тому що, наприклад, деякі мої колеги після того, як став капеланом, які знали про іслам не дуже багато, а якщо знали, то не в дуже такому інформаційному, правильному, можна сказати, руслі. Угу. І вони кажуть, після знайомства зі мною, після спілкування, вони кажуть, я взагалі для себе відкрив інший іслам, і інше ставлення, і дуже багато просять, щоб вони більше, я їм розповідав про це.
І я вважаю, що таким чином, коли ви почитаєте, дізнаєтесь більше про іслам. І навіть от про ваше питання про хіджаб, коли Мавіля Ханум відповіла, що це вона відчула безпеку, Всевишній в Корані, коли пише, коли наказує жінці вдягати хіджаб, він завершає аят тим, що для неї це безпечно. З яким задоволенням шейх Сулейман розповідає нам про Коран. Мене це дуже зворушує. А наступне запитання, воно походить із офіційного визначення кримських татар як корінного народу України. І в зв'язку з цим я згадую, які дискусії точаться, наприклад, у Канаді або в Сполучених Штатах Америки відносно зображення корінних народів і їхньої ролі, їхнього місця в історії цих країн. Найбільше там піддається критиці так звана концепція або образ білого визволителя, який з'являється для того, щоб урівняти оці людей із корінних народів в правах. Наскільки ви відчуваєте, що в Україні зараз є небезпека, що я перетворюся на білого визволителя? Наскільки ви вважаєте, потрібно, я вже міг зробити певний висновок із того, що Мавіля тут казала. Ота сама суб'єктність. Наскільки активнішими мають бути кримські татари, і люди з інших корінних народів. І наскільки в нас все ж таки, самих, які пережили колоніальний період, є небезпека, що ми будемо колонізаторами відносно кримських татар. Мені здається, ця небезпека існує. Я поясню, чому. По-перше, кримські татари в меншості, і з огляду на те дослідження, яке ми робили, відчувається з боку українців потреба опікуватись цією меншістю. Але в цьому опікуванні мають бути певні кордони. І я колись розмовляла з однією людиною, яка досліджувала досвід постколоніальних країн, і вона мені сказала дуже цікаву річ про те, що коли з колоніальних країн йшла мітрополія і звільняла їх, вони почали запроваджувати політику до менших народів саме таку саму, як до них запроваджувала мітрополія. Тому що вони просто не вміли по-іншому, в них не було іншого досвіду. І нам дуже важливо це розуміти, тому що це процеси, де в нас є певні зони ризику. І мені здається, що якщо українське суспільство відрефлексує ці процеси і зрозуміє їх, і почне ставитись все ж таки до кримських татар як до рівних в певних процесах, де ми можемо бути співробітниками насправді, співпрацювати, мати спільні інтереси, то тоді ці процеси можна змінити. Бо зараз оце опікування, воно справді треба визначати точно червоні лінії. Бо, наприклад, я зараз бачу таку тенденцію, коли проекти про кримських татар можуть реалізовуватись без кримських татар. І це ненормально. Тому що, коли ви хочете розказати про мене, покличте мене, я розкажу про себе. Не треба світу розказувати про мене лише через свій власний досвід, бо він може бути неповним. І тоді ми стикаємось з дуже великими проблемами, коли починає поширюватись там ластівчине гніздо як символ Криму і так далі, з усіма цими речами. І мені здається, що або нещодавно відкрився заклад, який називається «Татарка», де продаються чебуреки зі свининою, наприклад. А де він відкрився? Може, це з назвою Київського району? Ні, в Глобусі буде зараз відкриватись. Там саме позиціонування йде, як що це кримські чебуреки і так далі. І от мені здається, що от навіть цей, наче культурний фронт або культурна складова, вона знову свідчить про те, по-перше, про невігластво, а по-друге, про відсутність суб'єктності у кримських татар або ставлення до них як до суб'єкту. Бо, наприклад, в мене був досвід співпраці з деякими закладами Києва, які
позиціонували себе як кримсько-татарські, і вони залучали людей як фахівців, щоб зрозуміти, а який взагалі заклад може називатись кримсько-татарським. І який же? Це вже взагалі інша сфера, інші питання, але все ж таки, от мені здається, що суб'єктність якраз і суб'єктне ставлення може проявлятись і в цьому, і це дуже важливо. Але ризики в нас точно є. Передостаннє, напевно, запитання. Після перемоги, після визволення Криму, яке має відбутися за участі кримських татар, наскільки Крим має стати центром мусульман, центром ісламу в Україні? Крим завжди був, раніше був центром ісламу в Європі. В Європі? Да, в Східній Європі. Тоді прокресліть мені межу Східної Європи. Тому що, наприклад, якщо взяти історію, коли іслам, наприклад, зародився в Криму, з'явився в Криму, не зародився, а з'явився в Криму в 13 столітті, коли Кримське ханство взяло вектор свій релігійний, основний іслам, і дуже сильно розвивались ісламські науки, освіта. І після цього, коли вже, наприклад, муфті Нуман Челебджіхан, він був муфтієм не тільки Криму, а був і Білорусі, і України, і всіх цих для нас, з нашого боку, західних частин. Тому Крим завжди він відігравав ту роль, як кажуть, колыбель ісламу в цій частині. І я вважаю, що він буде таким, і ми будемо відроджувати не тільки, ми зараз це намагаємось робити, нашу спадщину, тобто духовну, релігійну, для того, щоб Крим був центром, мусульманським центром взагалі в Україні. Нещодавно я слухав на одному форумі колишнього президента України Віктора Ющенка, який звернувся до киян, хоча там були не лише кияни, із докорами за те, що у нас немає пам'ятників деяким українським діячам. А я ще раніше за Ющенка почав обстоювати ідею, що нам потрібний пам'ятник кримськотатарському діячеві у Києві. Це підкреслить, що ми знаємо, шануємо. І, до речі, підкреслить не лише право України на Крим, а й право Криму на Україну. І це дуже важливо. У мене улюблений в цьому сенсі Тугай-бей. Хоча, напевно, Нуман Челебіджі-хан буде зрозуміліший для більшості українців. А запитання не про це. Я просто використовую кожну можливість просунути цю ідею. Шейху, а буде доречно закінчити нашу розмову молитвою? Прошу. І скажіть, а я в цей час що маю робити? Нічого не потрібно. Просто слухати уважно. Я хотів би, я можу зачитати першу суру із Корану, вона дуже відома і дуже сильна молитва. А після цього зроблю звичайний дуа. Ви можете просто слухати. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله العظيم.